Вітаю! Час новин на АТР. Сьогодні середа, 20 січня. Це 693-й день анексії Криму. В Криму судитимуть ще одного активіста Євромайдану. Прокуратура російської адміністрації Криму затвердила обвинувальний висновок щодо 23-річного Андрія Коломійця. Активіста підозрюють в замаху на вбивство двох співробітників «Беркуту». За даними слідства, він під час масових заворушень у Києві в січні 2014-го закидав співробітників «Беркута» пляшками із запальною сумішшю. Його також підозрюють у зберіганні та перевезенні наркотичних засобів. За даними російського слідства, Коломієць є членом екстремістської організації УПА. Підозрюваний утримується під вартою. Справу розглядатиме Київський районний суд Сімферополя. У травні 2015-го цей суд відправив на 4 роки і 2 місяці у колонію Олександра Костенка, якого звинуватили в застосуванні насильства до співробітників «Беркуту» на Майдані і зберігання зброї. За словами адвоката Дмитрія Сотнікова, Костенка катували, а зброю підкинули під час обшуку. Ощадбанк судитиметься з Росією через Крим. Банк вже почав арбітражне провадження. Ще в липні минулого року Ощадбанк направив претензію російській стороні про відшкодування 15 мільярдів гривень збитків, заподіяних анексією півострова. Росія претензію залишила без уваги. Тепер справу розглядатиме арбітражний суд. Ощадбанк в березні 2014-го мав найбільшу банківську мережу в Криму, що налічувала 294 територіальних відділення. Власник кримського зоопарку «Казка» і сафарі-парку «Тайган» почав судитися з прокурором російської адміністрації Криму. Олег Зубков просить стягнути з Наталі Поклонської 1 мільйон рублів за шкоду честі та гідності. В якості відповідача Зубков вимагає притягнути телеканал «Росія-24», що показав сюжет, в якому були заяви прокурора про вбивство Зубковим тигренят в ялтинському зоопарку «Казка». Позов поданий до Савеловського суду Москви, щоб у Поклонської було менше шансів тиснути на суд, заявив адвокат Зубкова. Російська адміністрація Криму вирішила передати у власність Росії 11 об'єктів нерухомості. Таке рішення ухвалене на засіданні Радміну російської адміністрації півострова. Зокрема, до переліку нерухомості увійшли Центр охорони здоров'я тварин, лабораторно-виробничий корпус, крематорій, віварій та інші об'єкти нерухомості. Зараз ця нерухомість включена до скарбниці Криму. У селищі Аграрне, що у передмісті Сімферополя, закривають медичний кабінет з єдиним лікарем-педіатром. В селищі проживає більше 1000 сімей. За словами мешканців, тепер дітей доведеться возити у Сімферополь в міську поліклініку. Додому викликати дитячого лікаря неможливо. Важен он для нас, потому что здесь проживает очень много семей с детьми. Очень многие работают здесь в аграрном университете, поэтому куда-то выехать это довольно проблематично. Поэтому для нас всегда этот был детский центр здесь, как палочка-выручалочка. Старшие дети могли сами пойти за справкой, либо там обратиться к врачу, ну а младших уже родители приводят. Везти больных детей в поликлинику, в город, не имея троллейбуса, имея всего 2 маршрута, я думаю, это будет очень сложно. А имея в виду еще маленьких детей, которых нужно взвешивать ежемесячно, осматривать, о вызове врача на дом вообще речи уже быть не может. Много детей, много мам. Добираться до города довольно-таки проблематично. С колясками совсем. Поэтому необходимо просто, чтобы он был. Раньше был у нас еще и прививочный пункт. На сегодняшний день, то есть вызвать врача и все остальное, сдать анализы, это везде очень проблематично. Поэтому для такого количества людей, как здесь, просто закрыть этот кабинет, это просто кощунственно, я считаю. Я понимаю, тех, которых здесь предоставляется медицинское обследование, оно недостаточно качественно, и оно не может по стандартам предоставляться. Поэтому данный вопрос требует значительной доработки, анализа и рассмотрения альтернативной какой-то возможности компромиссного решения сложившейся ситуации. У кримських аптеках знову дефіцит дешевих ліків. Зокрема, важко придбати левоміцетин у таблетках. У тих аптеках, де препарат є, він коштує від 100 рублів за упаковку з 10 таблеток. В Росії така коштує 17 рублів. Ці ліки внесено в список життєво важливих препаратів, затверджених урядом Росії.
Продавці кажуть, проблеми через постачальників. Раніше ліки везли з України, зараз їх немає. Росіяни не хочуть платити за Крим. Ще позаминулого року російська компанія «Технопром Експорт» обіцяла побудувати на півострові 2 теплові електростанції. За даними порталу «Настоящее время», у влади немає грошей на швидку реалізацію цього проєкту. Витрати на будівництво планують покласти на плечі жителів Уралу і Центральної Росії, яким підвищать тарифи. «Настоящее время» дізнавалося, чи готові росіяни розщедритися. Мне не из чего платить. Дай бог самой бы протянуться. Нет. Серьезно, нет. Почему? Ну зачем? Ну, Крым же наша Ну территория. хорошо, а мы сколько можем платить за кво еще? Муж платит, я не в курсе. Может быть, какие-то другие находить, средства, что ли. В общем, чтобы наши, вот здесь, вот российских-то не совсем обижать. А вы за то, что Крым присоединили? Да, обязательно. Что у нас возьмут там лишние 500 рублей? С миру по нитке, а им лучше. Если бы я жила... Странный вопрос у вас. Сніг та ожеледиця. Кримська столиця до негоди виявилася не готова. Після дощу і снігу на дорогах, тротуарах утворився каток. Проїжджу частину посипали соляно-піщаною сумішшю, а тротуари не скрізь. Журналісти Крим Реалії дізнавалися у мешканців, чи готовий Сімферополь до ожеледиці. Не скользко сегодня, не надо. Сейчас снежок идет, не надо посыпать. Хорошо. Дороги, я не знаю, вроде нормально, пока не очень скользко. Дороги ничего, вот на таких местах гололед. Так, в принципе, ничего. Видите, вот они более-менее нормальные. Во дворах гололед стоит, а утром был гололед больше. Плоховато, вы сами видите, ничего не посыпано. Так что будем надеяться, что посыпет уже завтра, послезавтра. Спрашивать, а посмотреть просто. Там уже растолкли машины. А на дорожке я от иди до вокзала нигде не посыпал. Ничего, терпимо, терпимо. Это еще нормально, не скользко. Гололеда такого нет. А сейчас они скользкие, видите, идет скользим. Под дождь нужно подбирать соответствующе. Не торопиться. Это первое. Вот. Второе, нужно выбирать место, где ходить. Я вот смотрю, многие пожилые женщины идут, вот видите, не по тротуару, не по асфальту. Вот. Но это дело, конечно, не годится, потому что нужно ходить по тротуару, не затаптывать. Дороги с утра были ужасные, конечно. Сейчас уже раскатали немножко, а утром просто не передать. Ужасные дороги. Громадянський корпус Азова скоротив кількість учасників на блокаді, але адмінкордон з Кримом покидати не збираються. За словами коменданта корпусу Азов Станіслава Краснова, вони разом з представниками батальйону Номана Челебіджихана знаходитимуться у прикордонній зоні. Активісти планують стежити за виконанням постанови Кабміну щодо обмеження поставки товарів на окупований півострів та за роботою прикордонної служби. В данный момент цивильный корпус Азов уменьшил свое присутствие на блокпостах, конкретно на пункте пропуска Чангар, в связи с тем, что вступило в силу постановление Кабинета министров об ограничении ввоза товаров на территорию оккупированного Крыма. Мы уверены, что мы должны присутствовать на пунктах пропуска вместе с пограничниками, и эта необходимость, она подтвердилась позавчера утром, когда сотрудники Службы безопасности Украины арестовали, по нашим данным, практически весь личный состав пункта пропуска Чангар пограничников за то, что они за деньги пропускали людей с оккупированной территории на оккупированную, тех, кого они не имели права пропускать, преступников, контрабанду и так далее. Минула доба в зоні проведення АТО пройшла відносно спокійно. За даними штабу, бойовики 17 разів порушили режим тиші. Втрат серед українських військових немає. Ніч в зоні проведення антитерористичної операції минула відносно спокійно. Проте бандити знову обстрілювали наші опорні пункти з метою спровокувати українських воїнів на вогонь у відповідь. Напруженою була ситуація в районі Донецького аеропорту. Ворог відкривав вогонь по українських позиціях неподалік Пісків. Опорний пункт сил АТО біля Опитного проросійські бойовики обстріляли з гранатомету, а неподалік шахти Бутівка бандити застосували міномет.
На Маріупольському напрямку українських воїнів, які тримають позиції в районі селища Водяне, противник обстрілював з міномету та гранатомету. Загалом за минулу добу зафіксовано 17 випадків порушення проросійськими злочинцями режиму повної тиші. У Донецькій області СБУ затримало бойовика загону Примари. Житель Попасної до лави ополчення увійшов ще 2014-го. Він зі зброєю стояв на блокпостах. Коли місто звільнили сили АТО, він утік до Росії. За деякий час чоловік повернувся додому. Тут його вже чекала Служба безпеки України. Я был завербован в батальон «Призрак», которым командовал Мозговой. До боевых подразделений входили профессиональные военные в российской форме. С местным населением они были жестоки и постоянно игнорировали его. Я стоял на блокпостах. Там мне выдавали карабин. Моей задачей была проверка документов. Когда началась бомбежка, я оставил оружие на блокпосту и сбежал в Россию. Домой вернулся через полгода. Я разочаровался в русском мире. 28 заручників Кремля. Так називається спільний звіт Євромайдан СОС, Центру громадянських свобод та Фундації «Відкритий діалог». Це перша спроба активістів об'єднати всю інформацію про українських політичних в'язнів у Росії. Мова йде в тому числі і про Надію Савченко, Олега Сенцова, Олександра Кольченка і про тих, кого судять в Криму по справі 26 лютого. В звіті не тільки описані кримінальні справи, але й зібрані ознаки їх фальсифікацій, а також факти порушення прав затриманих та засуджених. Автори звіту сформулювали рекомендації, адресовані українським політикам та міжнародному співтовариству, зокрема Парламентській асамблеї Ради Європи, про те, як домогтися звільнення всіх політв'язнів. Зараз, як ви розумієте, йдуть торги стосовно виконання пункту Мінських домовленостей, пункту 6, яке звучить, безумовне, яке звучить про звільнення заручників, тобто військовополонених і незаконно утримуваних громадських цивільних осіб. І ми хочемо, щоб ці люди, які знаходяться в ув'язненні за політичними мотивами в Російській Федерації, в окупованому Криму, були невід'ємними частиною цієї адженди. Наші зусилля полягають в тому, що треба звільнити не 3, 2, 1 людину, прізвища яких найбільш відомі з цього списку, а говорити про цілу повну сукупність. І ми таких людей, нагадую, це 13 в Російській Федерації, це 8 в окупованому Криму і тільки офіційно 130, які знаходяться, імена яких відомі, які знаходяться на окупованій частині Донбасу, тобто сидять досі в підвалах. У Раді хочуть саджати на 2 роки за визнання Криму російським. Таку ідею запропонував позафракційний депутат Верховної Ради України Віктор Балога. Законопроект про посилення відповідальності за визнання російського статусу Криму і заперечення окупації півострова вже зареєстрували в Раді. Згідно документа, сепаратистам загрожує до 2 років позбавлення волі. Український музей в Севастополі став популярнішим після анексії. У селі Чорноріччя під Севастополем продовжує свою роботу приватний музей побуту Західної України імені Івана Снігура. Тепер сюди все частіше приїжджають ті, хто сумує за Україною, розповіла власниця музею Івана Кузьменюк. У музеї можна познайомитися з унікальними предметами побуту та культурними експонатами, привезеними із західноукраїнських земель, приміряти українські костюми і скуштувати традиційні страви. Після анексії Криму Росією на півострові стали позбуватися від усього, що нагадує про українське минуле. У Києві презентують арт-проект «Кримські стежки». Презентація проекту відбудеться 30 січня в музеї Івана Гончара за участі Ольги Михайлюк та Рустема Скібіна. В рамках презентації покажуть одноіменний фільм французького режисера. Проект почався з кримсько-татарських орнаментів Рустема Скібіна. На їх основі Ольга Михайлюк розробила художню концепцію, що має залучити до проекту різних авторів. Режисер фільму «Кримські стежки» Вінсен Мун – незалежний французький режисер, відомий своїми документальними музичними відео. В стрічці розповідається про культуру і традиційну музику народів Криму. Ідея
Вінницької стежки, запропонована Олею Михайлюк, повстала з творів Михайла Коцюбинського. Стежка проявилася і в Приазов'ї, де мурал створив київський художник Андрій Гуренко. Навесні Артполе планує продовжити стежку, закінчити Наразі це всі новини. Більше дізнавайтеся з наступного випуску «Заман». Залишайтеся на АТР. До побачення!